Любов Ходаківська не приховує радості. Сьогодні господиня вперше готуватиме вечерю на природному газі. Каже, на цю подію в її селі Великий Скнит Славутського району чекали з нетерпінням. Не було у селі газу, балони були. Провести газ в хату обійшлось десь так, як все починати спочатку, десь 25 тисяч гривень. Сьогодні у нас велике свято в селі, провели газ. Хай буде дорогий, зато добре, гарно. Природнім газом відтепер користуватимуться і ще в одному населеному пункті Славутського району – селі Хоросток. Дуже раді. Да, дуже довго чекали цього. Нарешті. Через півтора року провели. Надоїло вже ті дрова, і це все надоїло. Що то дрова принести, попілу повно все. Знаєте, як вже і в хаті нечисто. А зараз же хоч буде опалення. Безперечно рада. І з мене перші її почали. Я найщасливіша людина в селі. Запалювали газ у Великому Скниті та Хоростку урочисто з піснями. Окрім сільської громади, на свято завітали гості з району та області. Сьогодні ми запалюємо голубий вогник. І в умовах війни, в умовах кризи, в умовах всього того, що ми з екранів телевізора бачимо в основному негатив, ці приємні події, вони для нас дуже важливі. Розробили проект газифікації Славутського району ще понад 2 роки тому, розповідає голова ради концерну «Укргазифікація». Було вирішено, що «Нафтогаз України» інвестує в газифікацію підвідних газопроводів по Славутському району. І тому це була постанова Кабміну і розпочато будівництво. 40% коштів було виділено, але потім так сталося, що програма перестала працювати. Після року робіт газифікація сіл виявилась під загрозою, а голубий вогник в оселях селян міг так і залишитись мрією. Не можна було не закінчити цей газопровод, тому що біля 30 сіл, де люди внесли свої кошти, а це немало небагато, біля 13 мільйонів. Аби довести справу до кінця, із обласного бюджету було виділено 7 мільйонів гривень. «Нафтогаз пообіцяв і цього не зробив, і ми розуміємо, що коли люди вложили 13 мільйонів, основним інвестором це є прості громадяни села. У нас було 4 сесії обласної ради, в яких проводилися зміни в бюджету. Було винайдено лишні кошти, які були заховані десь по дірах». Блакитний вогник вже найближчим часом з'явиться в оселях жителів сусідніх сіл, запевняють представники обласної влади. А Славутський район до кінця поточного року стане 12-м повністю газифікованим районом Хмельницької області.